Привіток! Сьогодні разом з вами ми зробимо ніжнесенький персиковий макіяж. Він підходить не тільки під оранжевий светр, він підходить, дівчата, під будь-який колір одягу. Тому що персиковий якраз це є колір, який притаманний нашій зовнішності, і він пасує абсолютно під будь-який колір одягу. Тож, ми зараз з вами його зробимо разом, а після того я дам відповідь на питання, яке прилетіло в кінці минулого ефіру Фейсбуку, як я відношуся до корейської косметики. Я покажу вам свої улюблені продукти, якими я користуюсь з корейської косметики, які завжди ви можете замовити в нашому магазині. І також я розкажу в цілому свою думку про корейську косметику. Ну що, поїхали? Я дуже люблю разом з вами робити макіяж, тому що коли я роблю макіяж, мені трошки скучно. І якщо я не з вами, то я ставлю собі якийсь фільм або якусь лекцію, або якусь іспанську мову вчу. Тобто я поєдню макіяж з чимось таким корисним, тому що мені трошки скучно його робити без вас. А значить, що з чого ми почнемо? Ми почнемо трошки з обличчя, тому що, бачите, є якісь певні недоліки, які потрібно заховати перед тим, як робити макіяж. Коректорів буває декілька. Коректори бувають від синців під очима, від почервонінь, від висипки. Це різні коректори. Вони різні по щільності, вони різні по функціоналу. Почнемо зазвичай з того, що більше за все кидається в очі. Наразі мені кидається в очі мій чудовий рожеве підборіддя, тому я його закриваю. Це коректор «Шісточка» від Чинічта. Я закриваю свій своє рожеве підборіддя. Далі крильця носика хочеться закрити, щоб вони не кидалися в очі. Та, тому що тут у нас доволі часто бувають почервоніння. Можна закрити деякі веснянки трошечки, якщо хочеться. Це теж під оком, це не то, що розмазалося, це є така конопата. Тобто ми закриваємо такі основні ділянки, які треба закрити. І далі можна взяти коректор під очі. А ще я дуже люблю перед початком макіяжу нанести сироватку з міорелаксантами на чоло, для того, щоб ця брова танцююча моя не стрибала. Сироватку наношу на чоло, лише на чоло, на міжбрівку і над бровами, особливо над своєю стрибучою правою бровою. І буду робити свій макіяж. Під час макіяжу сироватка спрацює, зафіксує моє чоло, і воно не буде танцювати. До речі, сироватку ви ще можете трошечки кинути на місця мімічних зморшок. Можете сюди кинути трошки, сюди. От таким чином. Далі беру коректор під очі. Це коректор з ліфтинговим ефектом. Мені 43 роки. І я вважаю, що макіяж – це те, що така психотерапія маленька для жінок. Тобто, коли ми робимо макіяж, ми приводимо себе в такий медитативний стан, ми покращуємо свій настрій і покращуємо настрій оточуючих. Чому? Тому що людям подобається дивитися на красиве і спокон віку. Навіть ще в печерах люди користувалися макіяжем. Тому я вважаю, що це така класна штука. Далі я візьму кремоподібні рум'янка, я їх нанесу на щічки. Це мої любимі рум'янка від Ательє. Я скоренько кину їх на щічки, щоб вони в мене світилися гарнесенько. Тільки на ту зону, дівчата, де жінка в змозі самостійно почервоніти. Ніде ми їх не розповсюджуємо на скроні, тільки на серединку щічки. Зараз буде пудра і рум'янка трошечки так собі змішаються зі всім. Пудру я беру рисову розсипчасту. Де ти в мене є? Ага, ось вона є. Рисову розсипчасту таку от для сухої шкіри від Чинічта. Вона рисова, вона без абсорбуючого ефекту, без пересушуючого абсорбуючого ефекту. Тобто вона ніжно абсорбує жир і при тому не забирає нашу водичку. Я її набираю в кришечку. Беру пухнастого великого синтетичного пензля і припудрюю своє обличчя. Зазвичай, бачите, от дівчата пудру наносять зверху вниз, знизу вверх. Ой, Аліканте, привіт, привіт. Треба познайомитися, Елізабет. Я теж в Аліканте, можемо десь зустрітися. В українському центрі, наприклад, я туди прямую завтра на навчання іспанської мови, пишіть мені в особисті. Привіт, Олічка.
Привіт, дівчата. Завжди під очима виділяються мімічні зморшки від усмішки. Їх реально зробити менш повітними, бо від мейку їх видно ще більше. Це робиться, дівчата, правильним доглядом за ділянкою довкола очей, тому що в нас є окреме відео на Ютубі про ділянку довкола очей. Власне, тому що ділянка довкола очей – це не отака от ділянка. Оце закінчується ділянка довкола очей, а це вже починається ділянка обличчя. Для того, щоб від мейку не було видно зморшки, треба підійти до мене, в Аліканте. Ми з вами зберемо ваш правильний догляд і вирішимо цю ситуацію. Ну що, обличчя майже готове. Ми потім можемо з вами зробити корекцію скулової поверхні, але це вже після макіяжу очей. Тому що ми не знаємо, якої інтенсивності вийде мій ніжнесенький макіяж. Можливо, він вийде не дуже ніжнесенький. І далі скулову корекцію треба робити під нього. Я озброююсь сухим ватним диском, тому що я ненавиджу, коли розмазується мейк. Для того, щоб він не розмазувався, я завжди використовую базу під тіні. Вона неймовірна, дівчата. Я вчора ходила в ванну приймати з базою, ось, з макіяжем очей. Тому що після того я ще йшла на вулицю. Навіть не дивлячись на пару, яка була під час ванни, нічого в мене не розмазалось. Промокуємо залишки нашого денного крему довкола очей. Обов'язково забираємо всю жирність, яку виділила повіка, і наносимо базу під тіні. Особливо важливо на рухому повіку, трошки витушовуємо її на нерухому повіку. Це наноситься завжди пальчиком, нічого туди додатково чудити не треба. Наносимо базу під тіні, вона захищає повіку від тіней і вона захищає тіні від скручування. Наступне, я беру свою улюблену палеточку. У мене улюблена є палеточка від V-Studio. Зараз ми з вами візьмемо прозорий колір 04. Нанесемо його у внутрішній кутик. Ніколи не перенавантажуйте внутрішні кути. Прямо от ніколи. Не давайте на них багато тіней. Його треба просушити, тому що всі непросушені ділянки вам виділять жирочок, який потім розмаже вас, ваш макіяж. Тому лишати її порожньою не можна. Пудру туди наносити не раджу, тому що якщо ви наносите туди пудру, ви знов-таки пересушуєте вашу шкіру. Тіні не мають такого абсорбуючого ефекту, як має пудра. Будьте уважні, обережні. Прозорі тіні не можна заміняти на прозору пудру. Далі беру свої улюблені тіні 66-ті від Чинічита. Це такий персиковий, красивий, біло-персиковий колір. І зараз ми його будемо наносити з вами довкола наших майбутніх темних тіней. Тобто я знаю, де в мене будуть темні тіні. І довкола я наношу персиковий відтіночок. Є, нанесли персиковий колір. І це була персикова така прозора пудра. Вона дуже крутецька, вона є завжди в нашій наявності. Це візитівка торгової марки Чинічита номер 66. Наступне, я беру компактні персикові тіні. От, я їх тільки отримала, їх довший час не було, дівчат. Зараз я вам їх покажу, якщо ви з України, ми їх отримаємо на початку наступного тижня. Це дуже класний відтінок, він одночасно і сатиновий, і матовий. Дуже красивий персиковий ніжний колір. Особливо класно дивиться на дівчатах, яких повіка така коричнева. Знаєте, коли кажуть, тіні в мене природні свої. Вона дуже класно освітляє холодні кольоротипи. І прикладаючими рухами я наношу на серединку рухомої повіки. Прикладаючими рухами наношу на середину рухомої повіки. Вона не підкреслює зморшки, не обтяжує повіку. Така дуже розкішна, хороша тінюшечка. Угу. Є. І тепер, якщо у вас впевнена ручка, ми можемо спокійно собі робити акцентну тінь тінями. Але зараз я покажу макіяж для тих дівчат, які мучаються з акцентною тінню. Темна тінь на кутику ока називається акцентна, і не дуже багато дівчат її вміють нанести. На курсах макіяжу раніше, коли косметична промисловість ще не виробила стільки продуктів, скільки зараз є, ми раніше це робили з вами олівчиком, але в олівчику попадаються грудочки різні, тобто олівчик не дає такого класного нанесення, як дає рідкий олівець. Є така штука, називається токадомра, це рідкий олівець від Phytomakeup.
Ми зараз ним будемо робити ескіз. Чим відрізняється від тіней? Якщо ви помилилися при нанесенні тіней, ви не можете підхопити пальчиком нічого. Тобто, а тут ви можете пальчиком підправити. Набирайте на пензлик. Пензлик приблизно такий вот. Називається котячий язичок. Це п'ятий пензлик від чинічити може бути. І ми з вами робимо ескіз нашої темної тіні. В чому перевага? По-перше, наступні тіні ляжуть яскравіше, якого б кольору ми з вами їх не вибрали. Тобто під персиковий макіяж ви можете кутики навіть фіолетові зробити, можете коричневі зробити, можете сірі зробити. Вибір кольорної гами – це залежить від вашого одягу і залежить від вашого настрою, від кольору очей, від кольору шкіри. Бачите, як дуже добре, без грудочок, без нічого наноситься наша акцентна тінь. І ви можете пальчиком підхопити краєчки, чого не можете ви зробити, якщо ви це вже зробили тінями. Тіні нерухомі, тіні пальчиком підхопити доволі складно. Тому це наш ескіз, ми робимо як викройку, ми дивимося так, щоб нам сподобалась наша акцентна тінь. Вона не мусить виходити за оцю лінію, що поєднує кутик ока і кінчик брови. І ми потрошечку, м'ягесенько, легесенько витушовуємо її до середини ока, тому що по більшості у дорослих дівчат повіка нависає, і тут ми не маємо, не мусимо мати чіткої границі. Інакше наше нависання буде підкреслюватися. Ще беремо на наступне око, потім ми це все з вами ущільнимо тінями. Якщо вам там здається, що щось десь нерівномірно, ви зараз прям так до себе прискіпливо не відноситесь. І ще хочу зауважити, хто не знає, в мене повіка в веснянках, тому що я довший час зловживала ходінням на сонці без сонцезахисних окулярів. А як ви знаєте, сонцезахисний крем нерухомо по віку не наноситься, а в мене ще алергія на сонцезахисні креми. Тому, власне, в мене вся повіка в веснянках. І вам може здаватися, що це плямочка, а це якраз моя розкішна, любима веснянка. Друге око, теж перекладаючими рухами, починаючи від вікового краю, ми починаємо притемнювати кутик, знов-таки не виходимо за цю лінію. Дуже добре, бачите, не осипається, не береться грудочками, не береться плямочками. Зараз зверніть увагу на рух пензля, це є важливо, тому що ми не робимо таких от рухів, це такий цак-цак-цак, прикладаючи рух, помалу-помалу ми виходимо на рухому повіку. Чуть-чуть, от потрошечку, так? Можна краєчик раз, підчепила, потрапляються десь зморшки, нічого. Ще вважайте, придивіться уважно, як я тримаю зеркальце. Я тримаю так, що в мене одночасно очі і відкриті, і закриті. Це теж дуже важливо. Симетрію ми дивимося, я наразі в камеру, а ви дивитесь зеркальце, яке стоїть у вас на столі. Освітлення в мене зараз однобічне, тобто вікно в мене з одної сторони. Тому вам може здаватися, що це око темніше, тому що з цієї сторони стінка. Я дивлюся в маленьке зеркальце, я буду все-таки, я для життя роблю, не скільки для камери, тому я буду робити макіяж, відштовхуючись від того, що я бачу в маленьке зеркальце, а кінцевий результат я вам вже покажу на фотографії. Тобто я буду не орієнтуватися те, що я бачу в камеру, а орієнтуватися те, що я бачу своє маленьке зеркальце. От ми зробили ескіз цієї токадомри. І тепер ви скажете, ти казала, що буде ніжнесенький макіяж, а зробила щось таке дуже темне. Окей, ми можемо на вечір лишити такий макіяж, а на день все дуже просто. Ми знову беремо нашу персикову тінь, цю вот, беремо з вами пензличок, набираємо і фіксуємо. Жирна фактура завжди мусить бути зафіксована. Тому ми зараз її фіксуємо персиковими тінями, і наш макіяж перетворюється на ніжнесенький мейк. Тобто вже, бачите, абсолютно інша насиченість. Починається красиве таке персикове мерехтіння на цій тіні. Вона стає така дуже цікава. Хочете, можете закрити темними тінями. Немає ніякої проблеми, буде у вас вечірній мейк. Є, закріпили. Супер. Є. Угу.
Все, нікуди ця тінь не дінеться, не буде рухатися, не буде доставляти вам ніяких неприємностей. Далі я беру зазвичай чорну підводку від ательєшки. Вона така от маленька, вона має пластикову кришечку. Дівчата хочуть її в якусь палітру ставити, бо ці тіні зазвичай ми вставляємо в палітру, і дівчатам хочеться вставити її в якусь палітру. Ні, киці, в них є палітра, от вона теж має кріплення, але палітра на 10. Ви можете собі 10 різних аквагримів чи від ательє купити і вставляти. Але знаєте, це така дуже класна штука, і як вона в мене лежить, мені не доставляє ніякої проблеми. Тому що без неї я от вчора намагалася зробити стрілочку, спішилася, і намагалася зробити стрілочку за рахунок маркеру підводки. Потім я взяла цю підводку і все розтушувала, тому що ця підводка акварельно-воскова, дуже добре тушується і має. Навіть для непідготовлених дівчат має дуже класний ефект, тому що ви можете, дивіться, ви можете повністю розтушувати її край. Можна лишити так, можна трошечки ще причорнити. Так, зараз ми в повіку перейдемо. І можна ще трошки зробити чорнішим. Хочете, лишаємо напівсіру. Ми її мочимо, але водички трошечки. Друге око. Вона прям, якщо у вас не впевнена ручка, вона вам якщо сіпнулась навіть рука, вона у вас витушується. На відміну від тіней. Ви тут запитуєтеся, чи можна тінями це замінити? Ні, дівчата, не можна. Тіні у вас зараз чорні, всі осипляться попід очі, і ви будете нервуватися, тому що вам треба буде це все витирати. Далі я підкручу віки, я ще буду двічі відкривати двері. Так. Підкручую, ви не смійтеся, я підкручую ложечкою, мені подобається, тому що оці всі засоби для підкручення вій, вони мають свою фіксовану довжину, повіка має свою довжину. Я з дитинства підкручую чайну ложечку, дуже класно виходить. Ви зараз побачите, коли я підмалюю віки. Так, далі я беру туш. Значить, я буду брати водостійку туш і об'ємну. Водостійка мені буде фіксувати згин. А об'ємна буде давати об'єм. Беру водостійку і один шар наношу водостійкої туші. Так, в принципі, можна обійтися і без об'ємної, але я б хотіла показати вам, бачите, як класно підкрутилася війка. От ми маємо гарнесеньку підкручену війку. Так, от на друге око вже треба ще раз її окунати в туш. Та з туші очі дивляться зовсім інакше. Ми ще з вами зараз коротенько підклеїмо віки. Я беру об'ємну туш, я хочу такі більші вії. Я беру об'ємну туш, об'ємну та підкручуючу. Знаєте, я не люблю такий пензель. Вона має такий пензель. Багато дівчат його люблять, тому що він нібито підкручує віки. Я зараз візьму серветку і розігну цей пензель, і буде він в мене розігнутий. Отак от я з ним. Я познущаюся над ним і зроблю з нього класичний пензлик. Заодно вам покажу, яку він має форму. Він має таку от форму, і я з нього роблю класичний пензлик. І тепер буду ще додавати об'ємної туші на вії. І потім ми з вами зробимо нижню повіку. А, та, ви запитуєтесь, як промальовувати вії? Правильно, зигзагоподібними рухами. Тобто ми мусимо обволікувати кожну вієчку. Є. От прям такі густесенькі віки. І не потрібно ніякого нарощування. Але кутики я все-таки можу загустити трохи. І ми маємо з вами, дивіться, ми маємо такі потужні, класні віки. Навіть клеїти не хочеться. Що буде, якщо нанести просто об'ємну туш на підкручені віки? Свіжа туш вам розкрутить віки і ваш згин поламається. Поламається. Але оскільки я йду зараз на жіночий захід, не на чоловічий, не на жіночий. Там жінки зазвичай одна на одну дивляться. Тож, давайте скоренько підклеїмо віки. Це дуже простий процес. Беру я віечки малесенькі, дев'яточки, такі, як у мене.
такі, як у мене, дев'яточки, десяточок у мене немає, закінчилось. Та, і тут дев'яточки. І тут дев'яточки. Беру дев'яточки, беру чорний силіконовий клей, він абсолютно не шкодить вікам. Він змивається теплою водою повністю. Капаю малесеньку крапелюшечку в кришечку. Беру звичайний пінцет для брів. Я ніколи дівчат своїх не вчила клеїти вії пінцетом для нарощення вій. Тому що пінцет для брів ви можете знайти в будь-якій країні, в будь-якому магазині. І підклею по три пучочки з кожної сторони для загущення міжвікового простору, для загущення вій. Я їх відклеїла, так от, в пачечку, відірвала зараз пінцетом, власне, чим я зараз займалась, поки з вами не контактувала. І тепер буду брати їх за оцей кінчик, не за голівку, а за цей кінчик, макати в клей і скоренько ставити собі на краєчки. Поїхали. Це буквально займе пару хвилин. Раз. І там, де віки в мене не густі, вони будуть більш густішими. Два. І три. Є. Вуаля, краса. Але оці вії, до речі, в чому перевага 9-мм вій? У вас ніхто ніколи не побачить, що у вас підклеєні віки. А кутики такі виходять дуже глибокі, класні. Наступне, що ми з вами зробимо? Ми візьмемо на слизову. Дивіться, якщо ви хочете такий сексі макіяж, ви на слизову можете взяти темний олівець, навіть чорний. Якщо ви хочете зробити денний макіяж, то ви можете взяти білий олівець на слизову. Можу показати чорний, можу показати сіро-коричневий, можу показати зелений олівець, можемо щось таке цікавеньке зробити. Але обіцяли ніжний макіяж. Якщо я зараз зроблю темний олівець, буде темний макіяж. Сьогодні Меліса майже вперше пішла в школу без сліз. Я дуже задоволена, в мене піднімається настрій, я починаю трошки адаптуватися. Завтра в мене перше заняття на курсах з іспанської мови. Тобто я вже потрошечку приходжу до життя, до тями. Я візьму 20E05 від Алекса. Він теж у нас є. Це такий от русявий олівець, як корінь волосся. Не плутати з олівцем для брів, абсолютно інша історія. Тому що олівчик для брів не такий м'який. Ми потім за бровки ще зачепимо трохи. І що? Ми малюємо, промальовуючи, чіпляючи міжвіковий простір. Тобто ми наносимо на слизову і при тому чіпляємо міжвіковий простір. Очі зараз почервоніють, але це пройде. Це реакція на олівець. Я. Гарно. А обов'язково чіпляєте міжвіковий простір. Він вам буде стопорити олівець, і у вас не буде білих проміжків. Тобто міжвіючку теж промальовуємо. Гарно. Ми його трошечки з вами дамо на зовнішній кутик нижньої повіки. Тут от. Беру пензличок, трошки розташовую край олівця. Клас. Ніжнесенький, як я й обіцяла. Ніжнесенький персиковий мейк. Тра-та-та. Оце ніження. Апетит приходить во время їди, да? Ніжний-ніжний макіяж, ніжний-ніжний. Як ви коментуєте, як ви ніжний мейк? До речі, я вчилася в групі з одними хлопцями, я вам скажу, що чоловіки на неколірні відтінки не реагують, як на перемакіяж. Це для чоловіків не буде занадто яскравий. Беру прозорі тіні. Зараз я по краю пройдуся прозорими, а потім поставлю туди зелений. Але можна і натуральний поставити, неважливо. Це ви затихли, коментуйте. Мені цікаво ваш
ваш фідбек послухати. Прозорими провела. От, є. І тепер зелененький. П'ять колір очей. Я беру від студіо такий от зелений колір. Він схожий на колір моїх очей. І нанесу на низ, на нижню повіку. Для чого цей прозорий був? Для того, щоб зараз краї зеленої тіні лягли розташованими. Набираю. Забираю з неробочої сторони і приклеюю на олівець. Ніяких сміливих рухів. Спочатку ви приклеїте на олівець тіні, а потім вже край можете легесенько підтягнути. Вийшов такий же майже вечірній макіяж. Клас. Я ж кажу, що так падає світло, що мені здається, що тут, і мені здається, що тут є якісь плямки, але він дуже-дуже-дуже чистенький. Це око дуже-дуже чистенький. Угу. І тепер ми з вами будемо промальовувати нижні вії. Нижніх вій з віком стає все менше і менше, і мені на поміч приходить отакий пензель від V-Studio. Зараз я на нього наберу туш і промалюю нижні віки. Прямо на пензличок знайду кожну нижню віку, яка в мене є, нанесу на неї туш, а потім, ви можете зараз водостійку теж, а потім можна, якщо хочете, можна ще дати об'єм. Чим довше нижні вії, тим таким більше дитячим дивиться око і додає юності. Мадонна любить зловживати нижніми віками. Мені подобається, не знаю. Підманула, підвела сама себе, хотіла ніжний, а вийшов такий сексі мейк. Це, до речі, нас на курсах макіяжу вчили малювати нижні віки пензликом. Собі та і тушу можна, а от клієнту тушу підлізти взагалі геть не можна. Тому хто тут є візажисти, спробуйте цей спосіб, він для клієнта взагалі огонь. На клієнтський макіяж він просто суперовий. Коли ви промальовуєте нижні віки пензликом. Угу. Прям хочеться вже почистити бровушку, зробити її більш однорідною. Але дивіться, в нас 4 акценти на обличчі. Брови, очі, скули та губи. Якщо у вас підкреслені всі 4 акценти, це може бути сценічний макіяж, це може бути вечірній, весільний макіяж, це може бути макіяж для зйомочок, для повсякдення. Я раджу, да й не тільки я, підкреслювати лише 2 акценти. Я все-таки продовжую водостійкою тушю, і от, власне, саме за рахунок цього пензля, номер в нього 134, у мене знайшлася кожна віка, і око стало таким волохатим. Тут не дуже добре світло, на жаль, але одне око вам класно видно, друге не дуже. Та, з нижніми віками виглядає натуральніше. З нижніми віками таке виходить красиве, волохате око. Олівчик для брів я беру 200. Я беру 200 олівчик від Чинічта і буду трошечки, тобто ми лишаємо 2 акценти. Ми лишаємо акцентом очі і брови. Ми вже скулову поверхню не будемо робити і губи акцентні робити не будемо. Хіба навпаки їх приб'ємо якимось таким ніжним відтінком. Так, бровочки, заповнюємо пустоти. Не дуже тиснемо на голівку, щоб не бути такою злою жінкою. Але все одно, навіть як я, ну це мої брови, в плані мої, зататуйовані брови, звичайно, перманент в мене, але вони, сам підпушок, він світліший, ніж колір моїх брів, тобто в мене волосинки темніші. Угу. Трошки навели порядочок з бровою. Yeah.
Ну, ця брова в мене більше вигнута, чим та. Я зараз це не буду підправляти. Дівчата, то, що ми трошки асиметричні, це норм, абсолютний норм. Ви можете бути трошки асиметричні. Я почервоніла, тому що я в светрі, в гольфіку, а в нас 20 чимось градусів стало вже, треба роздягатися. Це в мене ранішнє вбрання. Тому я трошки почервоніла і мені жарко. Ще раз беру коректор, трошечки. Червоні діляночки позабираю. Аж піт виступив над верхньою губою. І тепер можемо щось красиве зробити з губами. І зараз ми з вами поговоримо, як я відношуся до корейської косметики. Ближче вам показую очі, як у нас вийшли. Коли я близько наближаюся, бачите, до камери. Видно, що там все в порядочку з розташовочкою. Тільки виглядає світліше, тому що вікно близько. Помаду олівець. Вона така бежева, красива. І зараз зробимо світлі губи. Та ми з вами завершувати макіяж і поговоримо про корейську косметику. О, клас! Бачите, приглушилися губи і стала картинка ще цікавіша. Я буду вдягати на вулицю головний убор, тому що там сонце, я конопата, і в цілому буде виглядати десь приблизно так от. Бачите, як цікаво? Тобто і очі, і тіні. Я обирала його схожим на обличчя, щоб його можна було міксувати з майже будь-яким одягом. Мені здається, образ в цілому вийшов доволі цікавий. Як вам? Як вам макіяж? Окей, ну що, тепер поговоримо. Ми завершили наш макіяж. Якщо вам сподобалось і ви не хочете лишатися слухати про корейську косметику, то підписуйтесь на канал, ставте лайк, щоб не пропускати, підписуйтесь в Інстаграм. У нас зараз в Фейсбуку і Інстаграмі не дублюються прямі ефіри, вони різні. В Інстаграмі ми дуже часто показуємо макіяж, а в Фейсбуку в основному говоримо про догляд і про косметологію. Тепер про корейську косметику. Ви запитувалися, як я ставлюсь до корейської косметики. Для початку я вам хочу розказати мої любимі продукти і їх незвичайний спосіб використання. В корейській косметиці в мене є любимі продукти, але я їх використовую зовсім не так, як ви звикли їх використовувати. Перша моя любовна – це нічна маска. Нічна маска робить на поверхні обличчя плівку, яка затримує випаровування рідини. Епідерміс розбухає, і всі маленькі поверхневі зморшки одразу нейтралізуються. Нічну маску я використовую, власне, на день. Не на ніч, а на день. Чому? Тому що вона не є дуже глибока і інтенсивна, і після неї можна виходити на вулицю. Якщо в мене є бажання омолодитися і зробити собі якісну, класну маску, то я оберу професійні маски. Тобто 250 мл великої маски, професійні маски. Але ви знаєте, що після професійної маски на вулицю виходити не можна, тому що вона задля того, щоб проникнути в глибокі шари шкіри, трошки руйнує наш захист, трошки його пошкоджує, і за рахунок цього проникає вглиб. А от раптом вам подзвонили рано і сказали, сьогодні в обід ми йдемо на якусь подію, кататися там на яхті, неважливо, тобто якась подія в обід. І вам треба хутко привести себе в гарний стан.
Оклюзивна плівка, яку створюють гелеподібні нічні маски, вам прийде на допомогу. Тобто ми отримали масочку, отримали звістку, що нам треба кудись йти, зробили свій догляд, поставили маску і в цей час прасуємо одяг, готуємося до побачення, готуємося до якоїсь події. І маска тримається на обличчі у мене стільки, скільки потрібно. Тому нічні маски я використовую на день, дуже їх люблю, на ніч не використовую, на ніч використовую свій звичайний догляд. Час від часу я їх використовую на ніч, але поверх свого звичайного догляду. Я роблю професійний догляд, наприклад, у 8 годині, а в 10, як я лягаю спати, я зверху ставлю зволожуючу нічну маску. Професійний догляд вже подіяв, а нічна масочка трошки створила оклюзивну плівку. Не можна її використовувати на постійній основі. Я про це розказувала в минулому відео на Фейсбуку, тому що ви собі можете зруйнувати свій гідролікідну манчу, свій водообмін в обличчі. Тому кожну ніч ні, час від часу так, на день супер. Далі. Нічна маска для губ. Я її іноді час від часу використовую як бальзамчик на губи в день. Теж може бути. На ніч все-таки більше люблю професійний крем для губ. Це те, що в мене любов. Далі. Сонцезахисна пудра. На жаль, сонцезахисні пудри світлого відтінку зазвичай є тільки в корейських брендів. Тому сонцезахисна пудра ще мій один з улюблених продуктів. Мало того, що вона має класний дизайн, вона ще має додаткову таку от штуку. Це додаткова запасочка пудра. Цю ви можете носити з собою в сумочці, коли виходить раптом сонечко. Зараз вже в Україні осінь. І не завжди є висока інсоляція, але якщо раптом виходить сонечко, ви можете дістати свою пудрочку, припудрити, має SPF 50, і ви захищені від сонечка на певний період часу. Оце можна тримати вдома або використовувати її по призначенню як запаску. Теж дуже люблю. Іноді час від часу, дівчата люблять, і я іноді використовую такий BB-крем теж такі от 100 мл, це з захистом SPF. Так, він не такий якісний, як чинічта, він не буде захищати, дуже сильно зволожувати вашу шкіру, але теж доволі непоганий продукт. Якщо ви хочете зекономити на тональному 100 мл, такий сіруватий відтіночок, дуже класно бореться з почервоніннями, теж спробуйте один з моїх любимих продуктів від корейського бренду. Далі. Корейські марки, як і всі інші, вони бувають класу люкс і бувають мас-маркет. Тобто вони бувають дорогі і бувають дешеві. Зазвичай, коли ви купуєте будь-який продукт, ви мусите включити мозок і включити просту калькуляцію. Я не дуже вірю в сонцезахист цієї пудри. Тому якщо я йду реально в інсоляцію, ви бачите, в мене є головний убор і в мене є сонцезахисний крем. Але раптом на підхваті вона в мене є. Чому я не вірю в її дуже серйозний захист? Тому що вона коштує недорого, дуже недорого, щось там 500 з чимось гривень. Вона має розкішний футляр, уявляєте, скільки він коштує? Вона має розкішне дзеркало і вона має запаску. Вона має крупногуртового постачальника, який везе з Кореї в Україну, вона має потім кінечного дистриб'ютора, і кожна ланка має свою логістику. Тому коли я купую сироватку, професійну сироватку, ви знаєте, що вона напряму з фабрики поставляється до нас, і в нас немає реклами, ми не рекламуємося ні по телебаченню, ніде в соцмережах, нічого. Тобто на цьому економія перша, друга економія – це дизайн. Подивіться, в мене за спиною стоїть професійна косметика. В чому її цікавість? Дуже прості дизайни і дуже інтенсивний склад. Колись на початку коронавірусу ми закрилися, всі закрилися на коронавірус, всі сиділи вдома, і Італія закрилась на карантин. Ми працюємо з італійською професійною косметикою, Італія закрилась на карантин. І ми не могли замовити косметику. І в нас все продалося під такий шалений нуль. Просто продалося підчасту італійська косметика. І мої клієнти почали: Женя, що робити, чим заміщувати. А на складах в Україні доволі багато було корейських брендів. Я почала їх пробувати, почала з ними співпрацювати. І я вам скажу, що у нас був величезний асортимент, і в мене були VIP-лінійки, там де один засіб коштував понад 100 євро, тобто креми коштували 4 тисячі гривень і більше. І я вам скажу чесно,
кладу руку на серце, на мікрофон, кладу руку на серце. Такого ефекту, як на мені, дає професійна косметика, вона його не дала. Тобто моя шкіра відчула регрес. Тому концентрація в професійній косметиці активних речовин, вона значно більша. І якщо дівчина має можливість собі купувати люксову косметику корейську, то я би все-таки їй порадила спробувати люксові серії професійні. Висока концентрація активних речовин, глибока проникненість за рахунок ліпосом. Якщо на сировинці корейській написано, що вона з вітаміном С, вона коштує 10 євро, повірте мені, оця вся логістика, як вона з Кореї доїхала, як вона потрапила до вас, вона забирає. Плюс неймовірні дизайни, за які платите ви, там немає і близько немає ліпосом. В професійній косметиці ліпосоми є. І кожна баночка, яка вам піднімає настрій, яка тішить ваш зір своїм поблискуванням, своїм золотим дизайном, повірте, вона забирає на себе дуже багато у фінансових розходів. Я була на виставці виробництва от в Барселоні нещодавно, і я вам розказувала, як впливає вартість упаковки на вартість косметики. Звичайна блискуча полосочка, якщо вона є, якщо її немає, це сильно впливає на вартість косметичного засобу. Тому будьте, пробуйте. Зазвичай це для того, щоб порівняти, треба спробувати. Тільки знаєте, що якщо ви вирішите спробувати, не впроваджуйте в свій догляд, наприклад, ви користуєтесь цією Кореєю і захотіли взяти крем з професійної косметики. Не буде працювати. Тому що в професійній косметиці найважливіше це пропускні засоби. А пропускні засоби це очищення і тонізування. Якщо ви будете очищувати корейською пінкою або гідрофільною олією, а потім наносити хороший крем, ви не отримаєте такого результату, як вам би хотілося. Тому закінчилася ваша косметика, позвонили моїм дівчатам, вони дають консультацію абсолютно безкоштовно. Або записалися на платну консультацію до мене. Година консультація в Zoom коштує 50 євро. Вона лишається з вами, коли ви отримуєте продукцію, ви можете передивитися запис, про що ми з вами говорили. Як ми обирали, ми визначаємо тип шкіри, ми визначаємо стан шкіри, тип старіння, підбираємо вам косметику. Тому якщо ви задумаєтеся спробувати, пробуйте вже хоча б молочко і тонік, і потім крем. Можна почати з дуже хорошого крему попід очі пробувати ваш догляд. Тобто в нас є крем з міорелаксантами довкола очей, це наш просто, ну, сама наша запитана позиція. Можете почати з крему довкола очей пробувати професійну косметику. І доволі часто мені задають дівчата таке питання. От останній мій діалог з косметологом на березі моря був такий, вона каже: а я користувалася Холі Ленд, здається, вона сказала, а яка ваша косметика до порівняння з Холі Ленд? І знаєте, як я просто в мене є дві відповіді метафоричні на цю тему та асоціативні. Тобто, дивіться, якщо у вас є гарний чоловік, і він такий багатогранний, він може вам і нерви помотати, і грошей дати, і квіти купити, і в кіно зводити, може десь зашаритись на декілька там годин з друзями, ви не можете з ним контактувати, і ви хвилюєтесь. Тобто він вам дає повний спектр емоцій. Він і сексуально вас задовільняє, і емоційно вам з ним цікаво. Чи будете ви шукати собі, ну, ще одного сексуального партнера? Навряд. Це коли мене запитуються, чи ти пробувала, чи навіть не чи ти пробувала, чи ти як ти порівняєш свою косметику і Холі Ленд. Я маю величезну лінійку, я мушу для того, щоб вас гарно і професійно консультувати. Все, що підходить плюс-мінус для мого типу шкіри, я мушу спробувати структуру, мушу спробувати фактуру, я мушу спробувати аромат, віддушку. Щільність покриття для того, щоб дати вам правильну відповідь на ваші питання. І от собі уявіть ситуацію, що я ще буду перепробувати безліч брендів. Я маю той результат, який мене цілком і повністю задовільняє на моєму обличчі. Чому мені експериментувати? Ну, я не бачу в тому ніякого сенсу. Друге, я кажу так: от ви приходите, наприклад, в автосалон Мерседесу і кажете, а порівняйте чим ваш автомобіль краще, ніж Тойота. І той краще, і той хороший. Є різні цінові сегменти, все, але фахівець з продажі Тойоти не може вам гарно,
проаналізувати і розповісти про Мерседес. Тому що, щоб бути гарним фахівцем з продажем тої чи іншої машини, ти мусиш знати всі її характеристики, ходову, як вона їде, за скільки вона розганяється, скільки там в неї є там які характеристики, розумієте? Задля того, щоб я знала кожну покриваючу властивість, кожних тіней, як лягає та тушля, як лягають ті тіні, як лягає це, щоб вам все це розказати, показати, я маю гарно, якісно досліджувати той бренд, якому я довіряю, з яким ми багато працюємо. Віддушка – це аромат, Оксаночка. Віддушка – це аромат. Зазвичай, чим яскравіша віддушка, тим більше шансів, що вона дасть алергію. Тому що є природні компоненти, які мають яскравий запах. Є, от, наприклад, в шампуні дуже важлива віддушка. Чим краще пахнуть шампуні, тим вони краще продаються. Але це те, що визиває найбільшу алергію. Тому в професійну косметику зазвичай синтетичні ароматизатори не додаються для того, щоб уникнути, якомога більше уникнути алергічної реакції. Чому не додається віддушка в професійну, особливо декоративну косметику? Тому що, наприклад, люди, які працюють на знімальній площадці, от я працювала на телебаченні, і до мене приходить герой в студію. Я колись гримувала нашого Тігіпка, Яценюка, господи, кого ще хотіла скоро згадати, і не згадати Порошенка. І, коротше, дивіться, і коли до тебе приходить гість в студію, і ти мусиш його загримувати, ти не маєш часу на те, щоб зробити алергопроби. Коли приходить гість в студію на інтерв'ю, ти не маєш часу зробити алергопроби. Тому професійна косметика, вона по більшості гіпоалергенна. Це стосується декоративної косметики. Доглядову теж ми намагаємося максимально зробити гіпоалергенною, тому що косметолог, коли вперше приходить до нього жінка на масочки, на скраби, він теж не може зробити алергопроби. Тому що, ну, не кожна жінка знає, на що в неї алергічна реакція. А може бути, що вона ще не стикалася зі своїм алергеном. Вона з ним просто ще не зустрічалася, розумієте? Тобто вона не знає, чи є в неї алергія на той чи інший продукт, чи немає. Вона просто з цим алергеном ще в житті не зустрічалася. Тому в нас доволі мало рекламацій на алергічні реакції. Прям з тими об'ємами, які ми продаємо, ми дуже мало маємо рекламацій на алергічні реакції. І це є супер. От в цьому є відмінність професійної косметики від косметики мас-маркет, від косметики та, що продається на поличках, там, де люди не читають склади, там, де люди не хочуть мати якогось класного естетичного результату. Тому будемо фіналити. Я сподіваюся, ми годинку з вами провели з користю. Я розказала те, що я люблю з Кореї. Я розказала те, що ще не дорозказала про патчі. Патчі під очі корейські. Час від часу ми їх завозимо. Але ми що з ними робимо? Ми беремо нашу дорогоцінну олійку. Така от. Це суміш олій, який ми додаємо її в тональний крем. Ми там багато чого з нею робимо. Але її ще можна ставити під патчі. Іноді, коли дівчина не може собі дати раду мімічним зморшкам довкола очей, ми проходимо такий курс. Ми місяць часу через день, через вечір ставимо під очі патч, а під нього дві капельки цієї олійки і накриваємо патчем. Патч в цей момент спрацьовує як компрес, олійка діє на мімічні зморшки, і буквально через місяць таке відчуття, що вам гіалуронку під очима прокололи. Тобто все розходиться дуже добре. Якщо ви знаєте, якщо сюди колоти ботулотоксин, 100% реакцією буде збільшення набряка під очима. Тому що за рахунок того, що цей м'яз стає нерухомий, у нас зменшується мікроциркуляція. Тому якщо ви маєте схильність до набріків, сюди ботулотоксин колоти не можна. Тому ми беремо дорогоцінну олійку, беремо патчі, неважливо які. Там вже по запаху берете. Вони є з троянду, є морські, там є золоті, є неважливо, що ви розкішно купіть золоті патчі. Це все є в нас наявності. Ми ставимо сюди декілька капелючок олійки, накриваємо патчем, тримаємо десь до півгодинки, на ніч патч не лишаємо і забираємо. Таким чином ми ще використовуємо патчі під очі. Ще в нас є тонери. Тонери не плутайте з тоніками. Тонери – це такий засіб для зволоження обличчя. Іноді буває вікова шкіра, які вже, ну така дуже вікова, які вже просто серйозний, ну там після 70, серйозний ефект майже
Ніякі косметичні засоби без впливу масажів вони не дають. І от для вікової шкіри, для чутливої шкіри, яка пищить, яка щипає дуже-дуже, можуть підходити тонери. Тобто теж такий продукт, який ми на замість тоніків завозимо, тому що деякі дівчата, тонік же ж покращує кровообіг, деяким дівчатам тоніки покусюють. Але в принципі, в основному, я би стала інвестувати в якісне. Ми з вами побачимося найближчим часом. Обов'язково підписуйтеся, ставте сердечко, щоб не пропускати наступні випуски. Я буду вам показувати завжди щось класне і цікаве.